на засіданнях профільних депутатських комісій начальник управління економічного розвитку Лариса Матвієнко пояснила, що потрібно прийняти рішення про реорганізацію комунального підприємства «Готельний комплекс «Сміла». У зв'язку з тим, що у нас був вже проданий єдиний майновий комплекс нашого підприємства комунального «Готельний комплекс «Сміла», і по процедурі зараз новий власник цього майнового комплексу ініціює питання, яким чином і як він хоче закрити це підприємство. Тому на підставі його заяви ми готуємо рішення. В склад комісії по реорганізації включаються тільки представники нового власника і йде процедура вже закриття цієї юридичної особи. За це рішення депутати проголосували вже на черговій сесії Смілянської міської ради. Тож, відповідно, комунальне підприємство «Готельний комплекс «Сміла» незабаром припинить своє існування.